Я просто призиваю мам не відмовлятися від вакцинації БЦЖ, тому що в нашій країні у нас є епідемія туберкульозу, і навіть місячна, двохмісячна дитина, якщо вона не привита від туберкульозу, для дорослої людини привитою, це може бути виліковний варіант і досить легко, хоча туберкульоз зараз міняє свої форми і не так легко його вилікувати. А для немовляти місяць, два, три по віку, воно може бути смертельна інфекція.